Чимало людей дивляться у дзеркало, коли щось забувають, сидять перед дорогою і оминають кути стола. Все це – недолік народних вірувань або забобонів, які передавалися від покоління до покоління. Більшість цих правил вже давно втратили своє першочергове значення, але досі використовуються в побуті. Що насправді означають популярні вірування? Будемо розбиратися. Отже, топ-5 вірувань або забобонів. Частина перша. Чорна кішка перебігла дорогу, трапиться нещастя. Таке вірування не є унікально українським явищем. Зародилося воно ще в часи середньовіччя, а до наших предків прийшло приблизно у 20 столітті. За цим віруванням закріплений образ відьми, яку за переказами часто супроводжували чорні коти. Люди вірили, що відьма може перекинутися на кішку. І якщо дорогу перебігла чорна кішка, то ймовірно, що це була відьма в подобі тварини. Символічним було також чорне забарвлення чотирилапих, оскільки цей колір здавна асоціювався з темними силами та нечистю. Посидіти перед дорогою. Зазвичай цей обряд проводиться напередодні довгої мандрівки. Людина сідає перед виходом з дому і хвилину проводить у тиші. Вважалося, що це вбереже від чогось поганого в дорозі, і людина зможе щасливо повернутися додому. Сенс вірування криється у протистоянні свого та чужого світу. Поріг – це така символічна межа, перехід від свого, рідного, до чужого та небезпечного. Будинок – це територія, яку людина добре знає, а поза ним вже щось невідоме. Вірування також пов'язане з культом предків, коли людина відчуває підтримку свого роду. Дехто вважає, що це своєрідне заземлення, начебто людина ще раз набирається свого простору. Ще одне трактування вірування – це задобрення домового духа, який живе в будинку, начебто людина присідає перед ним, щоб віддати належне та запевнити, що повернеться. Ввечері не можна виносити з дому сміття чи щось позичати. Вважалося, що в вечірній час людина не захищена і може піддаватися впливу нечистої сили. Все, що відбувається ввечері, коли вже стемніє, це не людська пора часу. Від заходу сонця до перших півнів – період активності нечистої, потойбічної сили. У такий розподіл вірили наші предки. Оскільки вечірня пора асоціюється із нечистими силами, то їм не можна нічого віддавати, щоб не прикликати до себе біди. Не свистіти у хаті, бо не буде грошей, або покличеш нечисту. У переказах та легендах свист часто супроводжує негативних міфологічних героїв, як чорт або біс. Начебто свист – це неприродний звук, який пов'язаний з нечистою силою. Для людей природно говорити звичайним голосом, а якщо ми починаємо якимось чином його змінювати, наприклад, переходити на шепіт чи свист, то уже вступаємо в ритуалізовану сферу. У традиційній культурі свист здебільшого має певну демонічну природу. Вважається, що ним можна викликати нечисту силу. Потрібно подивитися у дзеркало, якщо щось забув. Згідно з віруваннями, таку дію потрібно було зробити, щоб вберегти свій дім від чогось лихого, що може трапитися за відсутності господаря. Дзеркало – це своєрідний портал між світами, який йде в паралельний світ. Тому і його завішують на всі 9 днів, коли в домі помирає людина. Є кілька трактувань, чому потрібно глянути у дзеркало перед виходом з дому, якщо одного разу вже повернувся. Якщо людина дивиться в дзеркало, то наче скасовує дію, що вона вийшла ще раз. Крім того, є вірування, що таким чином людина залишає у дзеркалі свій образ. Коли ми дивимося в дзеркало, то ніби перестраховуємося і залишаємо свого двійника в цьому дзеркалі на час відсутності.